Ви, як водій, повертаючи ліворуч, побачили, що автомобіль, який рухається попереду вас, почав виконувати розворот. Які ваші дії? При повороті праворуч, ліворуч або розвороті наші дії, звісно, як і при русі прямо, дотримуватись черги. І відповідно, якщо попереду нас є інший транспортний засіб, і ми опинились в ситуації, коли наші траєкторії заважають один одному, ми повинні пропустити транспортний засіб, який рухається попереду нас. Таким чином, ми дочекаємось, поки водій, який рухається попереду і виконує розворот, звільнить простір, а далі ми зможемо виконувати запланований нами поворот ліворуч. Тому ми оберемо саме перший варіант відповіді.